Українці повертаються до автосалонів. У дистриб'юторській компанії «Укравтозас-сервіс» пояснюють, так клієнти відреагували на зміцнення національної валюти, а також поступове відновлення автокредитування. От 5 до 10% уже сьогодні кредитні продажі. Поэтому очень мы надеемся, что при поддержке банков, при поддержке других финансовых компаний наши клиенты смогут покупать наши автомобили. На цьогорічному автошоу компанія відзначилася низкою цікавих автопрем'єр. Ось це один із європейських бестселерів, прозваний чемпіоном із гнучкості. Opel Meriva – надзвичайно безпечне технологічне авто для всієї родини. Саме цей автомобіль перший у світі, схвалений терапевтами авторитетної медичної організації «Здорова спина». А це новий Opel Astra, що задовго до старту продажів встиг отримати безліч нагород за відмінні результати краш-тестів, функціональність і дизайн. З огляду на те, що це абсолютно інноваційні технології і абсолютно автомобілі, які не схожі на своїх попередників, я думаю, що вони будуть мати досить гарний попит. Продажі обох новинок від Opel офіційно стартували з відкриттям столичного автошоу минулої п'ятниці. Тепер машини доступні в усіх дилерських центрах Opel, дистриб'юторській компанії «Укравтозас-сервіс», що є структурним підрозділом корпорації «Укравто».